Бездонна прірва, в якій зникають державні мільйони, в яку падають один за одним керівники та в якій заглушаються гучні корупційні скандали. Це українська залізниця. Правоохоронці мало не щомісяця проводять обшуки в її офісах, викривають оборудки та схеми, і при цьому кожен із її керівників скаржиться – грошей замало. Тож поїзди ламаються, сходять з рейок, полиці падають, травмують пасажирів. Навіть таке елементарне, як чистота, яка не потребує ж великих фінансів, для наших потягів – це недосяжна мрія. Дехто з іноземців у подорож уже залізницею бере з собою швабру. Коли ж мандрівка українським поїздом стане задоволенням, а не випробуванням, питала наша Галина Якушко. Машини часу, які несуть по розбитих коліях вперед у минуле. Із багажем корупційних скандалів. Много лет Укрзалізниця функціонує, як будто би держава в державі. Де комфорт та гарантію безпеки разом із квитком не купиш. І тащила нас метрів 50 в такому положенні. Чому умови залізниці ніяк не наздоженуть цін? Ми протестуємо один з найгірших потягів в Україні. Це за версією користувачів інтернету. Він йде 31 годину і перетинає всю Україну. Це потяг з Ужгорода в Лисичанці. Та спершу про історію, яка очолила топ комедійних новин. На фото чоловік у бежевому піджаку із миючим засобом в кишені, шваброю, миє вікно потяга «Київ-Ізмаїл». Знайомтесь, ось цей ентузіаст-чепурун – данець Йоганнес Андерсен. Він часто подорожує українською залізницею і часто, каже, крізь вікна вагонів не може розгледіти нічого, бо вони заліплені брудом, тож цього разу й прихопив із собою швабру. Я знал точно вперед, что именно этот вагон, этого поезда будет грязный. Соседний вагон нет, потому что он новый, он штабный, там сидит начальник поезда и там ухожено. Чому ж наші поїзди залишаються нерухомою проблемою? Ми порівняємо залізницю у нас та в Європі. Ви не маєте права зробити. Подождіть. Ви не маєте права не рухати. Київський вокзал. Сюди ми приїхали, би сісти на потяг до Лисичанська. Незручності починаються ще на пероні. Ніде на пероні немає позику. Де саме зупиниться потяг? Нам пощастило. Сьомий вагон зупинився просто біля нас. Виявилося, це не наш вагон. Зараз ми підемо, подивимося, де наш. На центральному вокзалі Берліна. Сильвія чекає на подругу, яка їде в гості з Гамбурга. І жінка знає, де саме зупиниться потрібний вагон. Моя подруга прибуває потягом, який буде тут о 10:30. Вона сказала, що їде у вагоні біля локомотиву. Ось він на схемі. Тобто вона вийде у секторі А. Там я і чекатиму. Зручність і комфорт – це те, що відрізняє залізницю німецьку від української. А от німецька пунктуальність в плані поїздів – це скоріше міф. Пасажири скаржаться, буває, що потяги запізнюються на 5-10 хвилин. Запізненням потягів українців точно не здивуєш. Наші поїзди, буває, на години зупиняються в полі. Запоріжжя – історія двотижневої давнини. Інтерсіті не доїхав до станції 50 кілометрів, як біля Славгорода з колії зійшло 6 з 9 вагонів. Страшно. Реально страшно. Ну, нагнувся вагон, начала тряска, пиль. Поліції встановили, причина аварії – саме зношені колії. І таких в Україні тисячі кілометрів. Бо ж на їхній ремонт держава не виділяє грошей. Для їхнього оновлення потрібно кілька мільярдів гривень. Тож машиністів просять на аварійних місцях збавляти темп. Певна ділянка залізниці, так? 5 років тому потяг там їхав зі швидкістю 100 кілометрів на годину, потім з часом її зменшили, там, скажімо, до 70-ти. І кожного року ця швидкість може зменшуватися, чи колії знаходяться в такому стані, що потяг там не може їхати. Вокзали все найкраще, що можна взяти в українській залізниці. Плацкартний вагон. Тож повернемося до нашої ревізії. Трошечки сміття залишилося ще після того, як хтось був. Там не було повітря, а тут просто запах туалету. Туалет закритий, ми в Україні. Ну, в купейному теж є запах. Але це такий запах потягу. Потім виходиш і ще так довго пахнеш. Та пасажири кажуть, потягом задоволені. Нормально, чисто, бачите самі. Ви ж пройшлися, бачите самі. Чистота, порядок.
Та не всім так щастить. Потяг Київ-Бердянськ майже рік тому Наталія Манько їхала до Києва на роботу. І хоча їздила жінка регулярно, того разу їй попалося нещасливе місце. На жінку впала верхня полиця разом із пасажиром на ній. Зараз жінка з журналістами на камеру не спілкується та каже, незважаючи на резонанс, «Укрзалізниця» не виплатила їй жодної компенсації. Спина болить і їздити на роботу до Києва Наталія вже не може. І такий випадок не єдиний. А все тому, що потяги, як і колії, зношені. Цьогоріч купили сотню нових вагонів, а в рухомому складі їх більше 3000. І майже всі потребують або ремонту, або заміни. Це, наприклад, історія з потягами «Шкода» двоповерховими, які кілька років стояли без роботи через те, що настав термін технічного огляду і технічного обслуговування. Що, наприклад, залізниця закупить десь в Німеччині суперсучасний вагон, хто його буде обслуговувати, невідомо. А як виглядають потяги в Німеччині? Чисті панорамні вікна і комфортні крісла, є інтернет. В кожне крісло вмонтована розетка. Для пасажирів з дітьми – окремі просторі купе. А люди, які хочуть у дорозі відпочити, можуть забронювати місце у вагоні тиші. Там заборонено голосно розмовляти. У потягах передбачені місця для велосипедистів, дитячих та інвалідних візків. Ну і, звісно, є вагон-ресторан, де годують не гірше, ніж в інших гастрономічних закладах. Є бістро, де можна придбати сендвіч або каву, а є й ресторан. Дуже комфортно. Підкріпитися в українських потягах не так просто. Кафетерії є лише в швидкісних потягах. Для решти... Що є поїсти? Артек-круасан. Артек-круасан. Так, батончик. Батончик, ясно. А що люди їдять 31 годину? Сухарики, горішки. 31 годину сухарики, горішки? Я не знаю. А чай робите чай? А скільки чай коштує? 10 гривень. 10 гривень? Зробите мені чаю? Зробимо. Поїзда – це мобільність населення, яка є ключовим фактором для сталого економічного росту. Україна дуже широка, велика країна, і населення розпрошене. Представьте, якщо можна було їхати за 3 години з Дніпра до Києва, наприклад, туди і обратно, і навіть мати там много времени для деловых встреч или что-то такое, на такой современный поезд Интерсити, а не за 6 часов, как сегодня. Та для цього потрібна реформа залізниці, інвестиції та чіткий план розвитку. Українська залізниця – це державний монополіст із величезною кількістю працівників. Більш як у чверть мільйона людей і постійними скандалами в керівництві. Обшуки в офісах, підозри в корупції різного масштабу і калібру, мільйонні оборудки то на квитках, то на шпалах. Топ-менеджери змінюються швидко та покращення все ще на стоп-крані. Новопризначений голова Володимир Жмак у кріслі пробув менше 7 місяців. Що у нас регулярно змінюються керівники. А коли він тільки прийшов на посаду і через рік, наприклад, людину вже зняли. Рік свого часу протримався і євророформатор поляк Войцех Бальчун. Запам'ятався гучними обіцянками та засекреченою мільйонною зарплатою. До речі, зараз він вирішив зайнятися бурштиновим бізнесом в Україні. І хоч сподівань на іноземних реформаторів мало, та іноземний досвід таки цікавий. Deutsche Bahn – німецький аналог «Укрзалізниці» теж монополіст на ринку. Це акціонерне товариство у власності держави. Річний оборот компанії – 44 мільярди євро. Джерела фінансування – державні дотації і прибутки від пасажирських та вантажних перевезень. А квитки на потяги в Німеччині досить дорогі. Приміром, за свій потяг з Києва до Лисичанська ми заплатили близько 200 гривень, а це відстань у майже 700 кілометрів. В Німеччині таку ж відстань, приміром, з Берліна до Мюнхена, ми б заплатили близько 100 євро або ж 3 тисячі гривень. Але це ціна комфорту. Галина Якушко, Тетяна Лагунова, Богдан Савруцький, Геннадій Анкєнко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».